Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі. Я кондитер, вивчаю психологію, нашу когнітивну поведінку, вивчаю, як працює наш мозок та шукаю найкращі способи, як покращити своє та ваше життя. І сьогоднішня тема відео «Ти мені, я тобі. Як працює взаємна допомога». Ви дізнаєтеся про правила взаємодії, як воно працює. Також ми поговоримо сьогодні про безкоштовні зразки, як вони впливають на нас. Остання маленька порада, як захиститися. Немає жодних ілюзій. Людські суспільства насправді отримують велику конкурентну перевагу від правила взаємності, тому це правило так сильно підтримують. Кожен з нас навчений з дитинства правило взаємності. З огляду на загальну нехіть до тих, хто тільки бере і не віддає, ми прикладаємо дуже багато зусиль, щоб нас не вважали жебраками або невдячною людиною. Саме цими почуттями нас легко маніпулювати. Та деякі люди стараються отримати зиск із наших зобов'язань. Отож, давайте я наведу вам приклад, щоб зрозуміти ось це правило взаємності. Експериментальний. Чоловік зі своїм знайомим мав зустріч. І коли вони сиділи, обговорювали якісь справи, він спитав, чи він може вийти і купити собі Кока-Колу. Він вийшов і придбав Кока-Колу. Але не придбав тільки самому собі. Він також взяв Кока-Колу для свого знайомого. І коли він вернувся, він сказав: я купив собі Кока-Колу і купив тобі Кока-Колу. І вони далі почали свою розмову, тему, якою була причина зустрітися. І потім та людина, яка купила Кока-Колу собі і мені, спитала, чи його знайомий може зробити йому послугу. І він сказав: так, звичайно. І тут працює ось це правило взаємності. Тому що людина усвідомлює, що він купив собі Кока-Колу і йому. І таким чином він має якось віддячити. І в той момент людина спитала про послугу. І він, звичайно, сказав так. Тому що в цей момент наш мозок розуміє, і ми усвідомлюємо, що нам якось потрібно віддячити якимось чином. І тут знайшлася слушна подія, і він сказав так. Механізм розкриває дуже просте та легке правило взаємності, як воно працює. Не завжди воно працює, не з всіма воно працює, але воно працює. Наприклад, з простого життя. Якщо ви подарували людині подарунок цього року, можливо, ви очікуєте від неї подарунок, можливо, ні. Але коли у вас буде день народження, вона десь так з 80% вам схоче віддячити, вона буде пам'ятати за той подарунок, і вона подарує вам щось також. Не всі
так роблять, але є такі люди, які хочуть віддячити. Вони почуваються такими не то що винними. Ну, нас так навчили. Якщо хтось тобі, ти мені. Але до цього правила взаємодії також відгукується таке правило симпатії. Люди більше вибирають або погоджуються на якусь послугу, чи відчувають, що їм треба якось віддячити, якщо людина більш симпатизує для них, чим інша. Якщо ми візьмемо двох людей, і він буде більш симпатизувати до нього, які це можуть чинники? Це, наприклад, подібні характери або подібні цілі в людини в житті, вона погодиться на ту Кока-Колу, так? Але якщо людина не симпатизує, так, ти можеш взяти ту Кока-Колу, але не будеш відчувати, що ти маєш якось віддячити. Тому це також більш підсилює ось це правило взаємності, якщо людина симпатизує якась більше або менше. Але це також залежно від дій. Давайте зараз ми порозмовляємо про безкоштовні зразки. Це також правило взаємності, але тут моя любима тема – маркетинг коштовних зразків товару. Це такий маркетинговий хід, розумний хід, історичний хід, який ми використовуємо і вже вважаємо нормою. І це є норма. Найчастіше потенційним клієнтам пропонують спробувати трохи певного товару, щоб вирішити, чи він їм сподобається, чи ні. Безумовно, бажання виробника продемонструвати людям якості товару цілком зрозуміло. Але перевага безкоштовного зразка полягає в тому, що це водночас і такий маленький подарунок. Тож воно може активувати правило взаємності. Провели такий експеримент. Коли відкривався Макдональдс, вони поставили на вході шарики. Люди, які заходили, вони отримали шарики. І в другому Макдональдсі вони поставили шарики, коли вже люди виходили на виході. І в тому Макдональдсі, де на вході давали шарики, 30% продажів збільшилося. А там, де на виході, тільки 7% продажів. Це також такий безкоштовний зразок. Зараз я наведу приклад з власного життя. В Англії є відома компанія чаю Вітард. Якщо я не помиляюся, з назвою, бо їх досить по-різному називають. Не то, що називають, вимова дуже сильно різна і акцент різний. І коли ти заходиш в цей магазин, там продається чай, кава, але в більшості випадків чай. І там дуже багато людей. Завжди. І завжди, коли ти приходиш, там є такий прилавок з 7 або з 8 заварених чаїв, які вони пропонують тобі тестувати. І консультант стоїть збоку. Я на власні очі бачила, що 3 жінок підійшли, він запропонував їм попробувати 5 різних чаїв. Вони попробували, сказали, що він дуже сильно смачний. Може, вони випили так по одному маленькому стаканчику, десь ось так. І він вже приніс упакування того чаю, який їм сподобався. І вони взяли всіх з 5 чаїв, що вони пробували, 3 жінок взяли, 1
3, інша 2, і інша жінка взяла всіх 5. І тут працює правило взаємності, тому що вони дали безкоштовний зразок. Ти попробував, ти зрозумів, він же тут тобі підніс, показав, дав тобі увагу. Це також вже підсилює правило симпатії. І вони були такі щасливі, вони були туристами. І вони придбали цей чай. Також в цьому магазині я була вже другий раз. Перший раз я зайшла, тому що я побачила, що там дуже багато людей. Ще одну таку відкрию маленький секрет. Там, де багато людей, ми завжди будемо туди йти. Тому що там, де багато людей, нам здається, що там найкраще. І нам водночас цікаво дізнатися, чому ж там так багато людей. Насправді чай такий смачний. І коли я зайшла, це було перед Різдвом, я зайшла своїм нареченим, на той час хлопцем, зараз нареченим, і ми попробували один чай, другий, третій, і мені дуже сильно сподобався чай з абрикосом. Я ніколи не купляла з цієї фірми чай, ніколи. Але я про нього чула, що він такий смачний, але ніколи не пробувала. І я попробувала. І що ви думаєте? За 4 місяці, навіть не за 4, за 3 місяці я вернулася купити чай. І навіть на мені це правило взаємності, таке як підчепило, плюс симпатія, плюс правило того, там, де багато людей, нам цікавіші і нам хочеться подивитися, що ви розуміли, 3 правила мене підчепили. Я дуже рада, що я читаю книгу про психологію впливу, тому що ти можеш зрозуміти і відмітити для самої себе, в тебе як відкривається друге бачення. Тут водночас є 2 причини дієві. Перша причина – це є безкоштовно, щоб продемонструвати свій продукт, щоб людина могла зрозуміти, який він і що там є. Друге – це причина того, що людина може собі порівняти, подивитися і потім визначитися, чи вона повернеться, наприклад, за тим чаєм, чи вона не повернеться. Тому тут такий маркетинговий. І тут нічого нема поганого водночас, тому що так працює і нам бізнеси, і потрібно якось залучати нових людей, нових клієнтів. Ви собі також можете зробити експерименти, можливо, ви маєте якийсь маленький бізнес. Я вже собі думала зробити маленький експеримент з своєю випічкою, але поки що не тисну на себе. Я читаю, як захиститися від цього правила взаємності. Наприклад, ось ці жінки, які попробували чай, вони могли зробити так, як я. У мене руки білі. Попробувати, подумати, тому що це не один магазин, який я заходила на чай пробувати, чи там не перший якийсь чай, який я попробувала. І ви можете собі порівняти і подумати, яке саме краще, яке найкраще. Я розумію, що інколи відчувається оце така, знаєте, ти мені дав увагу, я попробувала безкоштовно, я змушена щось купити. До цього часу у мене таке було, навіть, що я заходила в магазин, що я вже думала, вже як зайшла, давай подумаємо, що ти можеш собі купити, щоб тебе себе задовольнити. Це ваш або мій вибір купити. Хтось зовсім не пробує безкоштовні зразки, щоб не відчувати ось цього такого, що він змушений щось придбати, змушений потім віддати, так, цю праву взаємності. Краще я не буду пробувати, бо це безкоштовно. Ні-ні-ні.
Ми маємо розуміти, що противником не є той консультант, не є той чай, так? Це його робота, консультанта, пропонувати вам якийсь чай. Це робота людини пропонувати якісь why she won't open door if it's door. Вам потрібно розуміти, що противником є правила взаємності. Тому ви тільки можете попрацювати з ним або позбутися. Як позбутися? Це або не пробувати, це є перше. Але якщо вже попробували, попробуйте десь інше. Порівняйте зі смаком, порівняйте з цінами. Третє, своїми емоціями. Якщо ви почуваєте, ви мусите купити, бо ви попробували безкоштовно, ні. Ця компанія вирішує робити такий маркетинговий хід. Ви побачили, ви попробували. Все. Компанія запропонувала, ви виконали. Все. І англійці, вони знають, як цим чесно працювати. Вони попробували, вони сказали дякую. Якщо їм сподобалось, вони колись вернуться. Але вони не будуть, я можу в себе на роботі замітити, коли нам пропонують якісь безкоштовні зразки, вони вже так працюють, вони вже навчені, вони розуміють, що вони не мусять купити. І це до них прийшли. Але це вже зовсім інакше, коли вони кудись йдуть. Коли ми йдемо дивитися якісь там приклади якихось зразків, і нам дають пробувати. Вони все одно вміють правильно відповісти. Сказати, це було смачно, але дайте мені там пару днів на роздуми, і протягом цих пару днів вони собі думають або пробують ще інакші фірми. Це на сьогодні було все. Я вам дуже сильно дякую за перегляд цього відео. Це вже друге відео в проєкту «Психологія впливу». Я вам прикріплю тут перше, яке я знімала. Підписуйтесь на мій канал, тому що в мене є ціль до кінця року набрати 3000 підписників. Будь ласка. Вам легко, мені приємно. Ставте лайки і до нових зустрічей. Всім па-па!